одним ударом півсела. Просто півсела. Багато знайомих загинуло, яких я знав. Було перезахоронення військового, який загинув, він сам отсюда місний, загинув під час окупації. Його похоронили десь в Дніпрі, я точно не знаю, і вирішили перезахоронити його тут, в селі, додому привезти. Зібрали людей на помини, все. І прилетіла ракета. Багато загинуло. Загинув брат мій, невістка загинула, мама загинула. Що вам ще сказати, я навіть не знаю.